Володимир Борисович, шановні панове міністри, дуже дякую, що ви сьогодні так відповідально у повному складі є в парламенті. Це добра традиція, сподіваюся, вона буде продовжуватися. І, відверто кажучи, ще хотіла дуже подякувати вашим попередникам, попередньому складу Кабінету міністрів. Там було дуже багато людей, з якими пов'язане слово «реформи». Це люди, які прийшли в парламент, які прийшли в уряд з бізнесу. І мені дуже шкода, що ми зараз не бачимо тут ні Наталії Яресько, ні Андрія Пивоварського. Сподіваюся, збережуться заступники міністра економіки Наталія Микольська, Макс Нефьодов. І цей курс, який був започаткований на непопулярні речі, він буде продовжуватися. Дякую вашим попередникам. І сподіваюся, що наступний уряд не забуде їхніх здобутків, а буде продовжувати їх. І друга річ. Володимир Борисович, вчора роздали програму діяльності уряду. Очевидно, що у міністрів не було часу... 30 секунд завершити, будь ласка. Не було часу над нею попрацювати, але дуже хотілося б побачити документ, який би передбачав конкретні кроки і терміни їх виконання. Чи можемо ми чекати якісь такі речі, щоб ми розуміли, коли базові реформи, як вони будуть відбуватися, що уряд планує вносити першочергово і які кроки буде діяти? Хочу вас повністю запевнити у тому, що ядро реформаторів, як в Міністерстві економіки, і Макс Нефьодов, і Юлія Ковалів, вони всі залишаються працювати, як і те ядро, яке сформовано в Міністерстві фінансів теж, і в інших міністерствах теж саме. Тобто ми не збираємося нікого розганяти, тому що комусь впаде така думка не зовсім розумна. З іншого боку, хочу теж сказати про те, що уряд на чолі з Арсенієм Петровичем Яценюком, я працював з Арсенієм Петровичем 9 місяців в 2014 році. Я ж пам'ятаю, як це починалось, коли на рахунку державного казначейства було 180 тисяч. Цей уряд в важкий час і особисто прем'єр-міністр Яценюк взяв на себе величезну відповідальність за країну в той надзвичайно важкий час. Зараз час теж дуже складний. Зараз час теж дуже складний. Але те, що він має і мою особисту повагу, і я переконаний у тому, що кроки, які він робив для того, щоб стабілізувати ситуацію, на непопулярні кроки, це треба мати стержень для того, щоб приймати такі рішення.